На каналі ми висвітлюємо будівництво будинку з газобетоном. Але я також цікавлюсь іншими технологіями будівництва, які мають свої переваги. Однією з таких технологій являється каркасне будівництво. І сьогодні мені випала чудова нагода з компанією «Карпати Будкаркас» в кращих традиціях каналу побудувати будинок від А до Я, тобто від початку до кінця. І, звісно ж, з описом усіх важливих етапів. Як ви будуєте свої каркасні будинки? Розкажіть детально по кожному етапі будівництва. Це ті коментарі, які ви часто пишете в наших соціальних мережах. Ми не маємо права на них не реагувати, тому сьогодні знаходимося на початковому етапі будівництва, це, власне, фундамент, і ми зараз вам детально розкажемо про особливості, власне, фундаменту для каркасного будинка. Поїхали! Як правило, ми використовуємо два типи фундамента. Перший – це паліво-розтверковий з монолітною армованою плитою. Другий варіант – це чисто палєві фундаменти. Там можуть бути декілька варіантів. Це можуть бути бетонні палі, можуть бути геошрупи, металеві палі. Сьогодні ми детально розберемо, власне, малозаглиблений паліво-розтверковий фундамент з бетонною плитою або бетонною стяжкою. В чому його, власне, сама особливість? Дивіться, ми можемо прямо звідси, ось тут, прямо подивитися. Та? От кажуть, в каркасному будинку фундамент дешевший. Насправді він дешевший не через те, що він гірший, або не через те, що він, скажімо, якийсь має якісні гірші характеристики, а через те, що просто банально через те, що використовується менше дорогого будівельного матеріалу, такого як арматура і такого як наш бетон. Чому? Тому що сам по собі каркасний будинок, він легший. Тому що ми маємо дерев'яний каркас, і всі пустоти між дерев'яним каркасом, вони заповнюються мінеральною ватою, яка сама по собі є легким матеріалом. Давайте подивимося, власне, на внутрішні земляні роботи, як вони робляться. Чому фундамент називається паліво-розтверковий? Ми робимо прокол за допомогою спеціального мотобура. Ми проходимо обов'язково, основне – це пройти глибину промерзання. Ми зараз маємо повністю до найвищої точки 1,20 м. Це глибина нашої палі. Потім іде так називаємий малозаглиблений розтвор. Глибина розтворка, як правило, це 40-50 см. Іде підсипка потім гравійно-піщана подушка невелика, там в районі 15-20 см. І потім в ці всі пустоти закладається арматура. І це все заливається бетоном. Дивіться, ось тут уже повністю у нас пов'язані металеві каркаси. Це у нас арматура 10-ка, зв'язка арматура 6-ка. У нас металевий каркас, 4 прута арматури вставляється, власне, там, де є наша бетонна паля, і потім так само 4 арматурини, вони виходять в розтворку. І це все заливається повністю заливається однією монолітною заливкою. Крім того, вся внутрішня, оця наша площа, вона так само, вона підсипається щебенем, піском, це все трамбується, робиться обов'язково гідроізоляція, виставляється так само арматура, там, арматура 10-ка там, з певним кроком, і заливається це все однією монолітною плитою або там монолітною кришкою, як це правильно там сказати. І ми в результаті отримуємо абсолютно повністю бетонний фундамент. Чому він ззовні абсолютно нічим не відрізняється від звичайного, там, скажімо, стрічкового фундаменту. Але він по факту, по використанню матеріалів, по використанню тієї ж самої арматури, по використанню бетону, він буде точно менш матеріалу ємкий, ніж класичний стрічковий фундамент. Так, зверніть увагу, на етапі улаштування, так, на етапі підготовки фундаменту робиться розведення всіх необхідних каналізаційних інженерних мереж, скажімо так, підготовка, так, тому що тут все буде потім залито бетоном, для того, щоб потім там не штрубити, не прокладати ті самі каналізаційні труби, це все робиться зараз на етапі фундаменту. Виводяться стояки каналізаційні, ви бачите, він один зараз знаходиться тут, наступний знаходиться там, там у нас є виводи, це так само робиться. Робляться закладні, їх зараз ще не видно, ось там видно. Ось наша труба закладна на ділянці,
на ділянці. На ділянці вже є вода. Тому ми одразу зробили закладну під воду, завели її в технічне приміщення, де в майбутньому потім буде стояти, там, наприклад, якась накопичувальна ємність, бойлер, і далі пішла розводка по всьому будинку. Так, якщо ми говоримо конкретно от про цей будинок, який зараз будується, то тут вже зроблені септики. Місця, да, для відводу наших всіх стокових вод з будинку. Ми бачимо зараз одразу переді мною, це є перший колодязь з бетонованим дном. Потім там трошки далі у нас йде наступний колодязь, так само там йде бетоноване дно з переливом, так? І вже третій колодязь, дренажний колодязь, це колодязь уже без з дренажним полем, для того, щоб та вода, яка вже буде очищена туди попадати, вона мала можливість просто дренуватися в ґрунт. Хочу підкреслити, що темпи роботи. Так, от той стан, який ви зараз бачите, це не повних 4 дні роботи. Завдяки тому, що фундамент є мало заглиблений, земляних, важких земляних робіт тут сильно менше в порівнянні з стрічковим фундаментом. Буквально два слова про опалубку. Ми використовуємо самий традиційний, звичайний варіант. Це є обрізна дошка, як правило, це хвойні породи. Опалубка виставляється по периметру. Наш бетон заливається повністю в рівень з опалубкою. Потім ці щити вони розбираються і можуть бути використані ще на інших, наприклад, якихось об'єктах. Отже, що таке дерев'яний каркас? Це по великому рахунку як скелет будинку. Для виготовлення його ми використовуємо брус січням 40 на 150. Потім повністю по всьому зовнішньому периметру ми обшиваємо його плитним матеріалом. В нашому випадку це USB-плита в певних моментах. Для забезпечення додаткової жорсткості зовнішньої конструкції також використовуємо діагональні укосини, запили. Ці всі елементи окремо пропрацьовує наш конструктор і ми їх, звісно, застосовуємо. Брус січням 40 на 150 – це досить невелике січення. Тому для отримання більших січень, які вимагає, наприклад, конструктив, ми використовуємо так називаємо наборний брус, коли докупки з'єднуються одразу 2, 3, 4, інколи навіть 5 наших стандартних робочих брусів. Вони з'єднуються між собою гвинтами, збиваються цвяхами, і ми отримуємо в результаті, от, наприклад, в даному випадку це наш віконний прийєм, ми отримали брус січенням 150 на 120, який повністю відповідає тим конструктивним навантаженням, які були закладені. Найпершим елементом, який монтується по готовому фундаменті, є наш обв'язочний брус, або як його називають, маурлат. В нашому випадку це є подвійна обв'язка. Іде перший обв'язочний брус, потім іде ще один брус, а вже потім, власне, брус, нижній брус стінової панелі. Таким чином ми маємо повних 120 мм на майбутній чистовий ноль, або так називаємо чистову стяжку. Важливо знати, що гідроізоляційний килим між першим брусом і бетонним фундаментом обов'язково. Також уже зараз обов'язково для нас є прокладання додаткового
гідроізоляційного килима із спіненого поліетилена між першим і другим брусом, другим і третім. Для чого це потрібно? Для того, щоб унеможливити попадання додаткової вологи і в майбутнього, скажімо так, виходу теплого повітря з нашого теплого каркасного будинку. Крок стіл в каркасному будинку. Існує міф, що цей крок повинен бути прив'язаний до утеплення. І ніби ти розрізаєш один лист утеплювача і потім безвідходно закладаєш в проміжки між каркасом. Насправді це суперечить дещо навіть просто банальній логіці. Крок між стійками в каркасному будинку залежить виключно від тих конструктивних навантажень, які закладені на власне сам силовий каркас. І не потрібно прив'язувати його ні до якого утеплювача. Тобто в будь-якому випадку крок між стійками визначається конструктором і тими розрахунками, які він закладає. Обшивати будинок ОСБ плитою чи використовувати діагональні укосини? Це те дискусійне питання, яке часто нам пишуть в коментарях і обговорюють на різних будівельних форумах. Дивіться, насправді різниці немає. По всіх, скажімо так, світових стандартах каркасного будівництва для забезпечення додаткової жорсткості каркасу використовується або зовнішнє обшиття плитним матеріалом, таким як ОСБ-плита, або діагонально зарізані укосини. Ми будуємо по класичній канадській технології і ми використовуємо плитний матеріал ОСБ-плита 3. Міжповерхове перекриття. Ви бачите, в нашому будинку немає повноцінного другого поверху, а тільки житлова антресоль. Але для її реалізації використовується брус того самого січення, і це брус 50x200. В якості чорнової підлоги другого поверху ми використовуємо ОСБ-плиту товщиною 22 мм або ЦСП-плиту товщиною 16 мм. Конструктором і замовником було прийнято рішення про повну відсутність будь-яких підпірних дерев'яних колон і опущених балків. Тому для забезпечення несучої здатності конькової балки і в загальному конструкції було прийнято рішення ввести такий додатковий конструктивний елемент, як металевий швел. Фінальним етапом нашого дерев'яного каркасу є улаштування кроквинної системи даху. Ви бачите, у нас повністю виставлені крокви по периметру будинку, частково змонтована гідроізоляційна плівка, попереду обрешітка, контеррейка і фінальне дахове покриття. Збивай каркас на цвяхи, не використовуй саморізи і такий будинок простоїть 100 років. Це один із багатьох міфів, який гуляє в нашому інтернеті про каркасне будівництво. Ми використовуємо цілий набір кріпильних елементів. Це декілька видів цвяхів, це декілька видів саморізів, це гвинти по дереву, шпильки, анкера. Тільки такий комплексний підхід дає можливість побудувати дійсно надійний і довговічний будинок. Кількість камер склопакета, кількість камер металопластикового профіля, наявність енергозберігаючого напилення чи його відсутність – це дуже важливі питання, які варто розглядати, коли ви вибираєте вікна в свій будинок. Але дуже важливо розуміти, як це вікно буде змонтоване в ваш віконний проєм. Мабуть, самим слабким місцем під час використання нашого вікна є теплоізоляційний шов. Чому? Тому що в нас саме вікно, воно зроблено в заводських умовах, так? Воно має досить хороший коефіцієнт опору теплопередачі. Так само наша стіна, якщо це йде каркасна стіна, чи це стіна з якогось блоку, цегли, немає різниці, зовнішня огороджуюча конструкція, вона утеплена, і вона так само має гарний коефіцієнт опору теплопередачі. Найтонше місце, найслабше місце – це є теплоізоляційний шов примикання металопластикового вікна до, власне, нашої
зовнішньої огороджуючої конструкції, зовнішньої стіни. Тому правильна теплоізоляція цього шва і правильний його захист – це є дуже важливий момент. І тому, коли ми говоримо про монтаж вікон, по ГОСТу, як це називається, чи монтаж вікон, там, по технології теплий монтаж, ми маємо на увазі саме ось цей вуз. Бачите, ми зараз взяли віконну раму без склопакета, спеціально для того, щоб показати, як робиться підготовка до монтажу. Використовується два типи плівок. Це один тип плівок – це внутрішня пароізоляція, яка йде всередину будинку, і йде так само зовнішня гідроізоляційна плівка. Вони проклеюються до того часу, коли вікно ще не змонтоване. Да? Тобто спочатку проклеюються плівки, спеціально ось так, потім вікно монтується, тут іде наша пінка, пропінюється, і потім цей шов теплоізоляційний, він повністю герметизується з двох боків. Для чого це потрібно? Це дуже просто. Наш теплоізоляційний шов, він теплий, так, це пінка, але вона має можливість руйнуватися. Якщо ми не захистимо цей шов спеціальними гідроізоляційними плівками, сюди може попадати волога, сюди може попадати вода, вода буде руйнувати безпосередньо саму цю пінку, і через деякий час, звичайно, це буде не зразу, це не буде там через місяць, через два, але через декілька років у вас може з'явитися тут точка промерзання. Який результат точки промерзання для вас, як для людини, яка безпосередньо живе в цьому будинку? Пліснява, це грибок, це цвіль, ви можете бачити, у вас починає, наприклад, там чорніти відкос внутрішній в будинку. Тому, якщо це не зробити, велика ймовірність, що це може статися. Буквально декілька слів про пінку, яку ми використовуємо для утеплення, власне, наших металопластикових вікон. Це хороша професійна піна, яка має коефіцієнт теплоізоляції 0,035. Ну, якщо ви там приблизно можете порівняти з аналогами, то це досить хороший коефіцієнт. Крім того, даний вид теплоізоляції має високу ступінь розширення. Це важливо розуміти для чого. Тому що наше металопластикове вікно і наша дерев'яна конструкція, чи наша, наприклад, там стіна з газоблоку, вона під час нагрівання і охолодження, вона розширяється по-різному. Ну, це природньо, це фізичний процес. І важливо, щоб наш теплоізоляційний матеріал був мінімально еластичний. Якщо цей матеріал не еластичний, то під час нерівномірного розширення може утворюватися, що правильно, тріщини, в результаті, знову ж таки, промерзання, чорний відкос і проблеми навіть з самими дорогими вікнами. Підставочний профіль або стартовий профіль. Ми використовуємо його не стандартний, а спеціальний. Це так називаємо теплий стартовий профіль. Звичайне вікно з любої фабрики чи заводу, воно приходить із базовим стартовим профілем. Він є пластиковий. Ми його збиваємо і встановлюємо спеціальний профіль, який має значно більші теплоізоляційні властивості. А для чого я вам все це говорю? Друзі, насправді ви можете купити досить класні, дорогі брендові вікна, але якщо ви не звернете увагу на їхній монтаж, ви не отримаєте абсолютно ніякої переваги. Якщо ми говоримо про класичний архітектурний стиль барнхаус, то його особливістю є використання, власне, фальцевої покрівлі. На сьогоднішній день фальцева покрівля є імітацією тієї фальцевої покрівлі, яка була і використовувалася ще там на початку, в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Сьогодні це є вже готові листи металу, які готуються на заводі і монтуються
по технології клік-фальц. Тобто фальцовкою ніхто, власне, самою не займається. Ніхто там спеціально не робить фальц так, як це робили колись. Зараз це йде замок, лист металу один входить в лист металу другий, вони защібаються і повністю утворюють суцільний такий металевий настил, який може використовуватися як для дахового покриття, так і для фасадного оздоблення, як конкретно було зроблено в нашому випадку. Дуже важливо знати, що під фальцеву покрівлю обов'язковою умовою є суцільний або дощатий настил, або настил із якогось плитного матеріалу. В нашому випадку це є ОСБ-плита. Також обов'язкове використання спеціальної мембрани, яка є обов'язковою для фальцевої покрівлі, яка дає можливість компенсувати різного роду лінійні розширення при нагріванні та при охолодженні, власне, самого металу. Які основні переваги фальцевої покрівлі? Звісно ж, це швидкість монтажу, це надійність, довговічність, це сучасний зовнішній вигляд та відносно недорога ціна. Найважливішим етапом в будівництві каркасного будинку, на мою особисту думку, є утеплення. Чому? Тому що каркасний будинок – це теплий будинок. Стільки утеплення вам потрібно поставити, як нам його потрібно правильно, перехресно перекрити, як зробити правильну гідроізоляцію, пароізоляцію і багато іншого. Сьогодні поговоримо саме про це. Якщо ми говоримо про наше стандартне утеплення будинка для постійного проживання, то воно становить 20 см. Як воно реалізується? Наш каркас, ви бачите зараз, каркас, основний брус, він становить, товщина основного несучого бруса, ось цього, це йде 40 на 150. Тобто ми фактично можемо міжстійки каркаса встановити, закласти утеплювач товщиною 15 см. Потім іде спеціальна додаткова рейка, вона це йде брусок 40 на 50, ми його нашиваємо перпендикулярно до стійок каркасу, перпендикулярно. І йде додатковий слой утеплення товщиною ще 50 мм. Таким чином іде перехресне утеплення, перекриваються можливі містки холоду, де вони можуть бути. Місця примикання утеплювача до бруса, місця примикання утеплювача до перемички, до стійки. Ці всі місця перекриваються ще одним шаром утеплення. І потім все це зашивається паробар'єрною плівкою із обов'язковим проклеюванням стиків спеціальним бутилкоучуковим герметиком. Ось на цій стіні реалізовано вже додаткове доутеплення. Ви бачите, нашита перпендикулярна рейка, повністю зроблене перехресне утеплення і вже виведена частина паробар'єрної плівки, яка потім буде завертатися на конкретно на цю стіну. Після того, як зроблено додаткове доутеплення всіх зовнішніх стін, повністю весь периметр каркасного будинку обшивається паробар'єрною плівкою з обов'язковим проклеюванням всіх стиків спеціальним бутилкоучуковим герметиком. Для чого це потрібно? Для того, щоб забезпечити максимальну герметичність всіх огороджуючих конструкцій. Каркасний будинок буде тільки тоді теплий, коли він буде максимально герметичний. На сьогоднішній день наша стандартна товщина утеплення будинку для постійного проживання становить 20 см зовнішня стіна та 30 см ми утепляємо дах. Звісно ж, цю товщину можна збільшити, якщо ви хочете отримати більш енергоефективний будинок.
Друзі, внутрішнє оздоблення нашого будинку, воно поділяється на два основних види. Це гіпсокартон, який монтується, як правило, в санвузлах, в мокрих зонах, в технічних приміщеннях, а також дерев'яний фальшбрус. І, власне, сьогодні я би хотів звернути особливу вашу увагу на дерев'яний фальшбрус. Він має досить нетиповий колір, він має нестандартний розмір і має певні особливості по монтажу. Ми піднялися з вами на житлову антресоль, тому що в будинку повністю всі стіни вже зашиті фальшбрусом, а на антресолі є от дві наших стінки, які ще не зашиті, і ми вам зараз покажемо, як відбувається, власне, його монтаж. Ви бачите, ось наш утеплювач. Це йде додаткове утеплення, рейка додаткове утеплення. Потім йдуть направляючі рейки, які являються місцем кріплення нашого фальшбрусу. Фальшбрус кріпиться без будь-якого зовнішнього видимого кріпильного елемента. Тобто саморіз або, наприклад, той же самий цвях, він кріпиться в мамку і він закривається наступним фальшбрусом. Таким чином з'являється одна суцільна декоративна площина. Друзі, хотів би звернути вашу увагу на, власне, саму ширину нашого фальшбрусу. Ми використали нестандартний розмір. Ширина фальшбруса становить майже 19 см. Якби не мені оцінювати вам, але, як на мене, виглядає він просто шикарно. Внутрішні інженерні мережі. Система опалення, електромережа, система вентиляції, вода, каналізація – це ті системи, без яких нормальне функціонування будинку просто неможливо, які присутні в нашому будинку і знаходяться на фінальному етапі реалізації. Електрика в каркасному будинку. Ви знаєте, що це дуже важливий етап. В нашому будинку зараз повністю зроблений щиток, автомати, зроблено заземлення, зроблено виводи під розетки. Розетки ще не встановлені, це ще має бути в майбутньому. Також у нас опалення буде частково електричним. В кімнатах виведені силові лінії під можливе увімкнення в майбутньому електроконвекторів. Система опалення. Як я вже сказав раніше, в кожній кімнаті буде встановлений електроконвектор, який буде підтримувати локальну температуру в окремих кімнатах. У нашій кухні-вітальні, де ми зараз знаходимося, вже встановлений ось такий камін, який незалежно від ситуації з електрикою буде підтримувати стабільну, комфортну температуру в нашому будинку. Я думаю, буде досить доречно і цікаво для вас, коли ми покажемо, як будинок буде виглядати, коли все буде готово. Коли буде стояти диван, коли буде змонтована кухня, коли будуть зроблені дитяча кімната, спальня, коли буде повністю зроблений благоустрій території. Я обіцяю вам, що це відео обов'язково вийде. Слідкуйте за новинами на нашому каналі. Не забувайте ставити дзвіночок, підписуватись на канал, ставити лайки та, звісно ж, писати коментарі. До зустрічі на будівництві вашого будинку. Більше відео про будівництво каркасних будинків можна подивитись на каналі КБК. Посилання залишу внизу під відео. Всім пока-пока!